Головним центром спеціального контролю зареєстровано землетрус на території Закарпатської області в районі міста Іршава на глибині 6 кілометрів, магнітудою 3,8 за шкалою Ріхтера. Місцеві розповідають, що в деяких населених пунктах були відчутні значні коливання землі. Відчували. Буквально декілька секунд прийшло і все, то так хата здригоніла. Це таке явище, яке ще ми не відчували на собі. Сиділа на фотолові. Фотель стояв близько до камери. На фотелі мною і стрясло, з фотелом уєдно я не поняла. Думав, камера щось трясе. Я ся схопила з камери і стільця убила, вон нічого не поняла. Кажу, десь замикать, синові кажу, старшому, десь замикать, бо там наша камера трясе. У мене в перший раз. Коливання подібні зі струсом. Кажуть, були тремтіння вікон, дверей, посуду, скрипіння підлоги і стін. Ну, на вулиці не дуже видно, бо воно в хаті дуже. Так дуже було колихання. Чути було аж по криші. Дочка, вона проживає в Прибожавському тут селі поблизу. Та скаже, мамо, у нас землетрус. Кажу, ти що? Ми спочатку, каже, подумали, що то ракети летять. А то й справді землетрус був. Каже, все по неї. Падало, ну, стакани таке, і каже, а хата, так, якби, каже, якби тріщали, прямо, каже, ці, прямо, ну, дерево самоє на хаті. Деякі мешканці кажуть, що про землетрус дізналися лише з соціальних мереж, а поштовхи на собі не відчули. Якщо чесно кажучи, то не відчували. Тут в Іршаві його було не відчутно. Не знаю, можливо, десь далі. Я читала в коментарях, що в Великому Раківці було. Це найбільш ближче до нас відчутно. Але не знаю, треба спитати, думаю, людей, які живуть десь більш на околицях. Загалом на території Закарпатської області найбільш потужні землетруси зареєстровано 23 січня 2020 року та 27 жовтня 2021.